Усі вони різного віку, мають різні професії та заняття, але всіх єднає любов до пісні і авторського її виконання. Ось уже років 10 поспіль, в час, коли осінь кружляє у листі, вони збираються в тісному колі на Хмельницькому фестивалі авторської пісні «Вальс Бостон». Аж за небо край, музико лунає, зіронька небесна я зійшла. Ми створювали цей проект для того, щоб знайти людей, які не тільки вміють співати, виконувати музику, але які пишуть свої пісні. І він зароджувався як студентський фестиваль, 2 роки був студентським, а потім з'явились автори і стали до нас стукати, ми розширилися. Є основна думка – це те, щоб ці люди мали якусь філософію життєву, гармонію, любов. Тут і дебютанти, і ті, кого вже добре знають самі виконавці авторської пісні і поціновувачі такого жанру. Учасники фестивалю традиційно змагаються у 5 номінаціях. Найкращий автор, найкраща пісня, авторська майстерність, найкращий композитор, найкращий авторський колектив. І обов'язкова умова – живий звук та авторство слів і музики. Ми виступаємо як гості фестивалю, і в журі будемо завтра. У нас такий репертуар різних виконавців, і ми пишемо свою музику на вірші також різних авторів. Від цього заходу очікую побачити також творчість інших людей, як вони її передають, це як музиканти, як спорідні душі. Цікаво, як це кожен по-своєму робить. Надіюсь показати свою музику, щоб її як зрозуміли. Щорічно з 2005 року цей осінній фестиваль організовують у Хмельницькому справжні фанати авторської пісні, аби популяризувати і жанр мистецтва, і молодих композиторів, котрі долучаються до цієї когорти. Іванна Кушнір, Віктор Кривий для інформаційного випуску.